сам завел с француженкой шашери. Мои друзья теперь и Пьер и Жан. И вот уже плевал я, Ваня, с Эйфелевой башни на головы беспечных парижан. Проникновение наше по планете особенно заметно вдалеке. В общественном парижском туалете есть надписи на русском языке. Вітаю всіх в ефірі «Совок довбаний» номер 11. І я повторюю те, що було написано. Те, що буде далі, може у людей викликати блювотний рефлекс. Якщо у вас з цим проблеми, таке дуже часто буває, як я дізналася на навчанні нейронауці, будь ласка, утримайтеся від перегляду даного відео. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про найбільшу проблему Савка, найвонючішу, я навіть не знаю, на яку. А розумієте, кордон між Савком і Європою, оце у нас Європа спеціально, лежить по туалетам. Європа починається з туалетів, а Савок – сосральників. І тепер, Оксана, розкажи про теорію і історію всього цього. Так. Зараз я вам розкажу, з вами пані Оксана і її хлам з горища. Отже, сьогодні у мене знову чудовезна книжка, яка називається «Домоводство». Видана та книжка в 1959 році. Ви самі можете погуглити, чи був вже спутник і через скільки років Гагарін полетить в космос. І от в цій книжці описано, як людям влаштувати туалет. Тут є такий розділ «Усадьба колхозника», і в тому розділі на сторінці 25 є уборна. І там написано, що в тих домах, де є водопровод, устраєвають промивні уборні. Як ці уборні устраєваються, там не написано, тому що, ну, очевидно, що колхознікам це не по темі. А якщо же їх нет, то лучше всего под руководством техника-строителя сделать теплый люф-клозет в домі. Оцей теплый люф-клозет в домі з дитинства мене інтригував, коли я цю книжку прочитала. Що воно таке, що робиться під руководством техника-строителя, незмивне і називається теплый люф-клозет. Ну, очевидно, що ті люди, які цю книжку писали, вони теж не до кінця знали в 59-му році, що таке теплий люф-клозет, а може й знали, але вважали, що радянським колхознікам це не треба. Тому вони далі писали практично, що може зробити колхознік. Що в теплое время пользуется літній уборной во дворі. Отут описано, що це таке, це літня уборная во дворі. Такую уборную надо построить на расстоянии не менее 20 метров от дома и от колодца. Ну, санитарные нормы уже хорошо. Она должна иметь хорошо сколоченный ящик или яму. В уборной должна быть ящичек с запасом золы, торфа, сухой земли и совок. После каждого посещения засыпайте яму или ящик небольшим количеством этих веществ. Делается это для того, чтобы предотвратить мух и устранить дурной запах. Зверніть увагу, в цій уборні, яка во дворі з ящичком із золи, не передбачено ні туалетний папір, і не передбачено нічого, де можна помити руки, коли ви на розстоянні 20 метрів від колодця нею скористуєтесь. Оце все, що я за своє життя в СССР могла прочитати на тему інструкція в різних домоводствах, як влаштувати уборну, туалет, чи як його назвати, у своєму будинку. А як воно було на практиці, у мене багатющий досвід, і я думаю, що і колеги мої зараз поділяться своїм багатющим досвідом. І цей досвід стосується не тільки будинків, а усього. Я просто зрозумів, що насправді, коли бачиш такі моменти, які тебе бісять, ти думаєш, до чого ж воно бісить? Це ж очевидно, а людям не очевидно. Чому людям не очевидно? Бо вони це не відчули.
Да, і от самий простий, дуже простий приклад, це те, що от я взагалі в Степному Криму народився, Степний Крим, що це таке? Це коли ти плюс один, а ти відчуваєшся набагато гірше, ніж мінус 19 там в Харкові чи в Києві, да, наприклад, це вітер, це дуже холодно, це капець як холодно. От, і школа нова, у нас все було, десь близько там 700 дітей навчалося, але на кожному поверсі були туалети, на кожному, зі всіх боків, проте вони завжди були закриті. От за 9 років, скільки я навчався, я жодного разу не мав такої можливості піти в теплий туалет, ну вибачте. А на вулиці це була така бетонна конструкція, яка просто вся сквозила, да, там сірого кольору. От, і окремо вхід для дівчат, окремо вхід для хлопчиків. Але ти маєш по цьому холоду там з третього поверху вдіти ту куртку десь, спуститися вниз, добіжати до тої будівлі, і всі 700 людей одночасно добіжати туди, потім перепригнути через калюжі, бо там всередині вже це все кисло роками і розбито було, да? І потім десь на якусь там отвір наряду зі всім щось зробити, якусь свою справу. Це принизливо, але ти розумієш тільки зараз. Тому що тоді це здавалось, ну, самим диким, що здавалось для нас, це те, що один хлопчик, він, ну, йому треба було їсти, тому він забігав в їдальню, брав собі котлетку з хлібчиком, забігав в туалет, одною рукою, вибачте, пісяв, а другою рукою кушав, бо він не встигав інакше. Да? І нам це здавалось, о, дивіться, який дебіл. А зараз з огляду на це все дивишся, ну, це ненормально, це неправильно. Я сьогодні... Реально, будь-який заклад я оцінюю дуже просто. Я зайшов, я зразу дивлюся в туалет, дивлюся в фільтр, чи там павуки лазять, чи є там туалетний папір. Якщо туалетний папір є, якщо можна помити руки з милом, можна говорити про цей заклад. Можна там їсти, чи ще щось таке. Тобто це такі критичні речі. Або, знаєте, цей анекдот такий дуже старий. Це ж він був класичний просто анекдот, але менше з тим. Коли в туалеті один другому стукає, каже: чуєш, а в тебе шматочка газети не буде, а що, в тебе майка закоротка? Ну, тобто ця історія про що? Історія про те, що в жодному місці ніколи не було туалетного паперу. Ну просто, ніколи не було можливості помити руки, не кажучи вже взагалі про щось інше помити. Або там те, що зараз для нас абсолютно нормально, піти там, зайти там в будь-якому супермаркеті, дитині там памперс поміняти чи ще щось. Це просто в Радянському Союзі це неможливо уявити. Це таке ставлення до людини. Ти маєш відчувати себе оцім от лайном, ти маєш відчувати себе постійно принизливою людиною. І це основа, це складова взагалі тої філософії. Де б ти не був, ти будеш жити от в таких умовах, інших в тебе не буде. Дякую, Сергію. Це був Сергій Матклінок. Це наш новий додаток до нашої експертної групи. Як ви бачите, ми поступово розширяємо географію, крім Харкова і Вінниці, до нас і Одеса приєднаються, і ще люди, які виросли в Криму, кримчані. І також нагадую про те, що у нас є на Фейсбуці дуже активна група «Совок довбаний», де на цю тему виклали купу бувальщин, анекдотів, ну, наприклад, всяких жартів. Такий, от мій товариш нагадав жартик такий: якщо ти посрав, зараза, дерні ручку унітаза. Якщо ж нема такої, то толкай гамно рукою. Лариса, будь ласка. Чи Вітя, хто бере трубку, будь ласка. Так, я зроблю невеличкий цей самий вступ. Далі ми послухаємо мого улюбленого Костянтина Ніколаєвича Біляєва про говновоз. А чому? Значить, от в групі було багато фоток таких от вбиралень, да, на яких треба було там сідати в розкарячку між купами цих, значить, фекалій. От. І я свого часу, коли 3 місяці був в лагерях після військової катедри, я півтора простояв на тумбочці. Відповідно, в обов'язок дневального входила чистка туалетів. І для багатьох не зрозуміло, чому оці от, значить, вази, вони такого страшного чорного кольору. Розказую, тому що їх чистили сірчаною кислотою
І в наставленнях для Дневального було написано «вдягти проти газ». Да-да-да, тому що я коли його вдягав, з мене сміялись. Казали, ну що ж ти, ну що тут, чим тут? Я кажу, ні, от наставлення, я його виконую. Ну і чисте в це діло. Слава Богу, у нас не було дідовщини, тому що в нормальних совєтських частинах оті от речі чистили салабони своїми зубними щіточками. Йоршика не давали, кислоти не давали, а чистоти вимагали. Тому говновоз, пожалуйста. Сорок лет как под наркозом, я работал говновозом, ой-ой-ой. Ни шофером, ни таксистом, а вонючим говночистом, ой-ой-ой. За 300 бумажки на зеле возил говяжки, ой-ой-ой. И скажу вам, чтоб вы знали, ох и множе бы насрали, ой-ой-ой. Говновоз, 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 не очистить говна от колес. И если даже духами обдать, все равно продолжает вонять. Говночист, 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 должен быть закаленный плечист. Говночист, заклинатель говна, нужен людям во все времена. Тут треба сказати, що кому цікаво, нагугліть от цю пісню «Константин Беляєв, говновоз», там шикарне закінчення, от ми спеціально не розкажемо. Пісень, анекдотів всього було мільйон. Це було з якогось моменту дозволена сатира, жартувати про поганий стан туалету було дозволено. Мій перший фельєтон в моїй рідній газеті «Ленінські кадри» Харківського політехнічного інституту був присвячений стану громадських туалетів в висотному корпусі. Це я прийшла вчитися на перший курс в 82-му році, побачила ці жахливі туалети. На той момент я не розуміла, чому в старих корпусах, які побудовані в 1800 якихось роках, туалети нормальні, а в нових корпусах не нормальні. Пізніше, звісно, я вже це зрозуміла, і це було, можна про це жартувати, і звинувачувалися люди, що вони це все засирають. А насправді, що було, Лариса, розкажи нам, будь ласка. А Лариса знову застрягла, сорі, значить тоді Оксана. Ну, я можу розказати ще, що було насправді, і зараз скажу теж про фельєтони, згадала смішний епізод. Письменник Олег Чорногуз, дуже талановита людина, і він в СССР пробував писати таку серйозну, глибоку психологічну прозу, але перейшов на жарти і гумор. І у нього, після того, як він там щось понаписував, відправили його у відрядження в Америку, слухати щось там при ООН чи де там. І от він видав книгу такої, знаєте, сатири на тих клятих капіталістів. Називалась вона «Вавилон на Гудзоні». Мені вона здавалась дуже смішною. Але він так гарно описував з порівнянням українським і радянським. І от у нього було написано як метро. Метро в Нью-Йорку. Він каже, метро в Нью-Йорку, щоб ви собі уявили. Воно таке дуже брудне, дуже замальоване. Можете собі уявити метро в Нью-Йорку, якщо згадаєте наші туалети на автобусних. І от зразу в цей же момент я зрозуміла, що в метро в Нью-Йорку нічого доброго бути не може, якщо воно схоже на туалети на наших автобусних. Тому що це було щось жахливе. Це переважно були, зараз є якийсь вибір на автобусних, є там кращі, гірші, а це були такі оці вуличні
будочки з такими без дверей, з якимись віконцями, без перегородок. І зазвичай вони були дуже записані, і таке враження, що їх не прибирали, ну от ніколи. От ніколи не прибирали. Я не можу зрозуміти, чому їх, може, хтось колись і прибирав, але там було взагалі всього дуже багато. І були ще різні надписи. На стінах це був такий радянський графіті, де писали всілякі там пропозиції, що давайте встрітимося і так далі. І я, до речі, не можу зрозуміти собі цей парадокс, чому воно так часто забруднювалось, тому що я не раз це спостерігала, що коли в совку будували щось от таке, будували щось таке хорошеньке, воно дуже скоро обростало екскрементами. Я навіть пам'ятаю такий приклад, коли я ще в дошкільному дитинстві жила в свого дідуся, він був директором школи, і я пам'ятаю, що він зробив якусь там дуже гарну таку, знаєте, тренувальну штуку для військової підготовки, там якісь доти, ще щось таке вибудовано, ну, зразкове. Ну, діти його десь тижнів через два вони перетворили на туалет. Просто чомусь вони заходили туди і вважали це туалетом. І дуже швидко вже туди не можна було нікому зайти і ніякий урок провести, а воно просто стало таким от засраним місцем, як сказати. Чому це відбувалося, я зрозуміти досі. Ну, один із відповідей, зараз я Ларисі передам слово, але одна із відповідей ви могли б бачити на відео. Справа в тому, що люди, які прибирали туалети, вважалися лайном, до них ставлення було як лайно. Хтось уже з наших глядачів побачив 300-тих бумаж, тобто отримує не 300, а там рублів, да, а бумажки, розумієте? А справа в тому, що я сама була свідком, значить, напис на в'їзді до садового товариства «Гамнавоздух чоловіка». Тобто люди намагалися це трошки переформатувати, але лайно було табуйованою темою. А, значить, люди, ну, як це, принцеси не какають. Лариса, скажи нам що-небудь на цю тему. І прибирати ніхто не хотів. Так, да, так. Да. Ну, коли ви говорили про жарти, ну, взагалі для мене хід на цю тему. Куме, а що у вас в туалеті дверей немає? Та що там красти? І це тема приватності в совєтських туалетах, де були просто і не завжди були перегородки. І коли Вітя говорив про військові туалети, я мала інше сказати, але скажу, що хід дембельських розмов були протоплені БК в туалеті. Коли людина заходила зі зброєю чи з патронами, і воно туди летіло, і певно, якщо хтось колись візьметься розкопувати, то знайде ще один такий ядерний, можливо, потенціал додатковий, який втоплений в туалетах, де люди просто виходили, ну, в підрозділами і розсідалися дуже, дуже потужно. І, скажімо, одна з тем також приниження, тому що ти не міг залишитися, ну, совєтський чоловік – це таке существо колективне, і він мав навіть в туалеті не залишатися сам. І коли ви згадаєте Олімпіаду в Сочі, оту, що була перед війною, там також, скажімо, такий міжнародний стандарт від нашого сусіда, коли кілька унітазів було в ряд і пропонували спортсменам, які приїздили з різних країн, користатися тим. І коли спав той залізний занавіс, і можна було їздити по закордонах, ви знаєте, для мене одну із таких, ну, дуже важливих екскурсій – це були екскурсії туалетами. Я заходила, і там не було запаху, там лунала музика, там можна було помитися. В мусульманських країнах стояла спеціально окремо, навіть не, якщо не було бідету, стояла чаша, якою можна було скористатися, там собі полити. Ну, в мусульманській традиції так користатися. Були в сушилки, були паперові рушники, і це, знаєте, був абсолютно інший стандарт і абсолютно інша, ну, справді це туалетний світ, але якщо так, ти міг закритися, і ніхто не цікавився, і ніхто, ну, навіть коли в совєтських туалетах були двері, то треба було стукати і казати «зайнято», з кимось комунікувати. Тут був сигнал, що це зайнято, і ніхто тебе не міг потривожити.
І як би не смішно звучало, але це тема приватності, і твоєї гідності як людини скористатися місцем для якихось інтимних, скажімо, потреб. І далі ще поговоримо, скажімо, про ті реалії, але, скажімо, якщо брати оцих два світи, два дитинства, да, отой лозунг Совєтського Союзу, то, певно, вслід за пам'ятниками Леніна в нас мали полетіти пам'ятники туалетам. От і діючі туалети, які у нас залишилися в жорстким насліді. Дякую, Ларисо. Я хочу сказати про продовження, що взагалі в Совєтському Союзі була тема виховання стида за нормальні потреби, відправлення нормальних потреб. Попісять, особливо дівчатки, під кусти це було ну-ну-ну. Покакати – це треба терпіти, робити що завгодно. Нам в цій групі «Совок довбаний» на Фейсбуці написали дуже багато спогадів, таких жахливих, що я навіть зараз не хочу говорити. Їх краще підійти і почитайте. Це легше сприймається, ніж розмови на голос. І частина людей, особливо ті, хто проходили тюрми, особливо ті, хто в тюрмах ставали, ну, типу, авторитетами, у них знімався этот, і вони в прямому сенсі срали і сосали на інших, і це було ознакою домінації. Тобто були люди, більшість, яким було дуже соромно те, що їм хочеться пісять чи какать, і нема де. Навіть була така прокляття, сука, Україна замовна, але совкове, щоб ти всрався і не було б бумажки підтертися. До речі, туалетний папір в совку почали випускати в 1969 році, а до того, чим підпиралися? Газетами. І є абсолютно реальні історії, як за підпирання газетами со Сталіном людей садили. У Саші Зінченка є така історія, реально зібрана, можете нагуглити, вона є на цьому, на історичній правді. Оксана, будь ласка. У мене є така історія не за Сталіна. У мене є така історія вже десь 60-70-ті, коли студентська була вечірка в медуніверситеті, і, коротше кажучи, одному хлопцеві там приспічило, і він десь попісяв чи в кутку, чи що. Словом, він витерся, чи не помітив, не витирався, не помітив, що там була якийсь портрет Леніна лежав. Боже мій, розповідала мені про це його однокурсниця. Каже, що там робилося, скільки там було цих комсомольських зборів, скільки разів він пояснював, що це несвідомо, що він не побачив, що він кається, що це ж на портрет Леніна попало. Скільки це все там були, доклали якісь надзвичайні зусилля, щоб ця людина залишилась в цьому університеті, але вони морально його, ця людина морально просто була знищена. І ця жінка казала, що він казав, що я хочу тільки одне закінчити, отримати роботу і нікуди більше не висовуватись там, ну, нікуди. Тому що коли людину змушують на партійних зборах розказувати, куди ти мочився і чому, і в якому стані ти був, то це, пробачте, це якийсь капець, це я вже навіть не знаю. Тут, звичайно, ніякої гідності і взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тобто такі речі могли бути дуже часто, і не тільки за Сталіна, а й пізніше. Єдине, що за Сталіна могли розстріляти, а за пізніші часи могли бути якісь комсомольські збори чи ще щось таке. І це жахливо, насправді. Це жахливо, як це відбувалося в школі, в університетах. Ці люди, які прибирали. Я пам'ятаю, в Вінницькому педінституті був такий літній чоловік, він такий був невисокий, і він приходив об 11 годині десь так прибирати туалети. І він тяг за собою мішок, і от лаборантки на кафедрі по звуку чули, що йде цей дід, о, іде дід туалети прибирати. Я кажу, а як ви чуєте, що він йде туалети прибирати? А мішок тягне, і він тяг за собою мішок. І я хочу сказати справді, ще знали прибиральницю тьотя Маня, тьотя Зіна, цього чоловіка ніхто не знав, як його звати. Його не називали ні Іван Петрович, ні дід Василь, ну як називають. А це був дід, який прибирає туалети, він десь там числився техпрацівником в відділі кадрів, може вони знали хто. Але оці всі працюючі, які були на кафедрах, викладачі, студенти, ніхто з них не знав його імені. І був він на такій, ну знаєте, найнижчій ієрархії в цій великій будівлі педагогічного інституту. Ну, якщо ми зараз подивимося російську пропаганду, то прибирати туалети в Європі – це стидно.
Хоча нічого стидного в уборці, чого завгодно, в тому числі туалетів, і нема. Абсолютно, це одна робота, як робота. А стосовно того діда, я не знаю, хто він був, але дуже часто прибирали туалети ті, кому було заборонено працювати в інших містах, тобто враги народу, дисиденти і так далі. Лариса, будь ласка. Ну, у мене тільки репліка. Я розумію сусідів, які кажуть, що туалети – це стидно, тому що якщо взяти, в якому стані туалети нам дісталися в спадок від совка, то дійсно це дуже важко пережити людині і дуже, ну, важко уявити, що людина добровільно може піти на такий труд. Ті, хто не бачив дійсно таких, скажімо, місць для гігієни, які справді існують за нормальними стандартами, вони твердо переконані, що це дуже принизлива і дуже, дуже страшна робота. Тому тут, в цьому, тут я можу зрозуміти, не маючи досвіду і не маючи з чим порівняти, якщо порівнюють з тим, перепрошую, сральником, то дійсно це дуже страшна робота, якою можна лякати дітей. Ну, я скажу, що згадала ще один епізод свого студентства теж, який з туалетами пов'язаний. Ну, колись ми розмовляли, коли ми були в колгоспі, нагадую, це всі студенти приїжджали, і місяць-півтора вони замість навчання їхали збирати яблука, капусту, буряки. Так от, коли ми збирали яблука, капусту, буряки, і ввечері в гуртожитку сиділи, щось там пили чай, розмовляли, і хлопці стали розповідати про армію. А тоді було так, що з першого курсу йшли служити і потім поверталися. От вони якраз повернулися, і один дуже так казав, що мені сказали, значить, в нас було ще таке, що якщо щось там не то, то пошлють тебе очко чистити. І я сказав собі, що я, ну він якось ще в діди вибився, я не знаю в цій системі. Ну, словом, він сказав, якщо йому випаде чистити ці очко ну, в цій їхній підрозділі, то він втіче. Він не буде це робити, він краще втіче. Ну, і він це сказав, я щось так покивала, а моя однокурсниця, яка так більш зі здоровим глуздом це слухала, бо я слухала так, ля-ля, говориш щось там, вона каже, слухай, ну ти ж розумієш, якби ти втік з армії, ну це ж дезертирство, це кримінальний злочин, це ти собі зіпсував би все життя. І що, із-за такого, що помити туалети, ти збирався тікати з армії? Що ж це таке? А він їй каже, це ти не розумієш. Це ж не то, що ти вдома помила після сім'ї цей унітаз. Це от як Вітя розказав, в якому вигляді воно було, то я так розумію, що воно було в такому вигляді, що цей хлопець молодий, йому було тоді скільки, 19, може, років, він просто вважав, що ні, ні, краще він буде тікати, стане дезертиром. А це 87-й рік, це, ну, якби не сучасне, це дезертир, це нікуди ти звідти не дінешся, ні від кого не відкупишся, ніж він буде це робити. Тому, звісно, це і про статус, і про стан туалетів. Тому зараз, коли я дивлюся, в Харкові теж навчався, це був вже не Савок, але менше з тим, 95-й, 2000-й роки. Ну, типу, юридична академія, супер. В Харкові це юридична, національна юридична академія імені Ярослава Мудрого. Ну, є, були такі поверхи, де люди, ми заходимо в гості, треба йти на залік, він каже, хлопці, зараз 2 секунди, мені треба в вбиральню. Бере парасольку і пішов. Ми, Костя, наша тобі парасолька, там зверху вода капає. Тобто він по Орлінному залітає на цей туалет, включає парасольку, бо вона зверху капує, робить свої справи, а потім спускається. В одному з гуртожитків, між іншим, туалет таки лопнув, і людині поранило ноги, і його там робили операцію. А це постійна історія, коли воно забито. Ну, воно просто постійно забито. Цілодобово 2 очка на 20 людей, і один з них завжди забитий, кисне, і там булькає щось. Ну, це абсолютно стандартна ситуація. Жити в таких умовах – це ненормально, це не людське, але це один з найліпших закладів не лише Харкова, а насправді на той рік був всієї нашої країни. Тому тут все для мене дуже просто. Це маркер, який… це про людину. Або про людину, або про істоту. Дякую, Сергію. Дуже чітко сказано, що якість і чистота туалету – це або про людину, або про істоту. І ще що дуже важливо – Савок привчав терпіти.
не пробувати протестувати, виправляти. Давайте про це все мовчати, це стидно говорити про цю тему. А ця тема нас переслідує досі. Ці сральники нас досі переслідують. Лариса, будь ласка. Ну, друга, скажімо, така ознака туалету тупість. І оті надвірні туалети, вони насправді з жахливими гігієнічними техумовами. Тому що якщо ми почали з школи, малюки, які мали пробігти через весь двір в будь-яку погоду, і в ну, ті ями в землі, і також є трагічні історії. Ті туалети були доступні, але ті туалети, скажімо, які були в будинках, вони практично всі мали свої ключі. Був директор ключа, якого також було необхідно знайти і пояснити, чого ти туди йдеш. В подорожах за кордоном також особливий кайф і дослідження – це зайти в поліційний відділок і попросити скористатися, і на тебе дивилися. Ось, будь ласка, тобі просто показували, куди. В будь-який ресторан, кафе, в магазин – ну, в будь-яку садівники. Також вже постсовєтський союз, я б супроводжувала випадок у суді, де були потерпілими були неповнолітні. І оскільки засідання було довгим, потрібно було попросити перерву. І я прийшла відкрити туалет, це були діти 8-11 років, дві дівчинки. Туалет був закритий, я зайшла в канцелярію і сказала, що мені необхідно скористатись туалетом. А дівчатка були з таким травматичним досвідом, ну, які робили те, що їм скажеш, в принципі. І мені сказали, ні, немає, не можна. Я сказала, дівчатка, то сідайте прямо тут, в канцелярії. І ключ знайшовся дуже швидко. І далі у нас, скажімо, в національному превентивному механізмі є, скажімо, цілий такий доступність поліцейських і так, у Ларисі знову зв'язком. Лариса, вибач, а у тебе знову зі зв'язком, може, договориш. Справа в тому, що це те, що відбувалося, і те, що робили з людьми, це приниження гідності людини, це порушення прав людини. І терпіти порушення прав людини неможливо і не треба. А намагалися про це, Вітя зараз розкаже. Я хвилинку, я хотіла ще одне слово сказати. Колись ми мали такий випадок, коли з мамою ми були в лікарні, в поліклініці, і попросили ключа від туалету, ну, в господарки ключа. І вона відкрила нам, ми скористались туалетом. Ми вийшли, вона стояла і сказала, почекайте. І вона перевірила за нами, чи там все нормально. І це було таке, ну, певно, я цю історію забула, зараз її згадала, мені знов стало дуже неприємно. Певно, це дитяча травма, вона залишилася. Коли за тобою мали перевірити. Будь ласка, да, дякую, Лариса. Нам тут багато коментарів на Фейсбуці пишуть, і в тому числі пишуть наша подруга, що їй досі сняться жахи з цим пов'язані. Вітя, будь ласка. Я хочу оцей от момент трішечки підсумувати коротеньким віршиком, який повністю розкриває оцей от жах користування совєтськими туалетами. Хорошо быть кошкою, хорошо собакою. Где хочу пописаю, где хочу покакаю. И все. Мені дуже повезло, я дуже вдячна моїм рідним, що мені вони навчили саме це робити, що не стидно відправляти природні потреби де завгодно. Моя баба родом з нормального українського села, в якому до революції не було ніяких проблем ні з якою гігієною. Вона це дуже розповідала, значить, детально, як це все було. І все це заламалося під час Савка. І чому про це заламалося, давайте ми поставимо короткі, ну, як представлення одного відео от Ризового Стаса. На особисте прохання
Володимира Синкорука, пісня про те, що ви кажете. Маю пісню про воно. Хто не хоче, хай не слуха. Як на мене все одно. Ми у нім по самі вуха. Ми на ньому сидимо. Це є наш продукт діяння. Виробляється само. І не залежить від бажання. Тисячі років пройшла, як на ноги мав повстала. Ще нічого не було, а воно вже існувало. Поклонялися здавна йому пращури античні. Все почалося з вона, у нім корінні історичні. Так питається, чого 70 років брехали, що не маємо його, і що ніколи й не мали. І нам здавалося, що святі гет усі вожді совєтів, і що ніколи у житті не були у туалеті. Дуже бідна у нас земля, на селі труйот та калій, треба гною на поля, а чи якихось там фекалій. Вже за вікнами весна, люди в полі стоять раком, та дістануть без вона не врожай, а долю з маком, а це буде страшна біда. Що робити селянину, хай мороз відповіда, чим кормити Україну? Але що він відповість, як і сам чудово знає, що народ, коли не їсть, то й воно не виробляє. А це називається, можете нагуглити, «Тризубий Стас на прохання Шинкарука». Ми поставимо на YouTube лінк на це відео. Да, Лариса, будь ласка, потім Оксана. Коли ми говорили про, скажімо, гігієну радянських туалетів, там вже де стояли унітази, де в поїздах вони були, однією з таких травм, яка, в принципі, зараз по динаміці, наскільки я просто цікавилася, менша, це травма лодижків, травматологів. І зазвичай її отримували тоді, коли в той туалет, який вже, скажімо, розжився унітазом, ставили, люди ставали на унітаз, тому що інакше так розчепіритись було неможливо. От і в травматологію, коли викликали в швидку допомогу, коли людина там застрявала, зазвичай треба було викликати ще якогось дядька з молотом, щоб розбив той туалет. І така, ну, якщо в нас серед слухачів є лікарі, які на цьому знаються, це дослідок того нехтування гігієною і, скажімо, приниження вбиральників туалету. І я ще хотіла сказати, що колись мені, в мою, скажімо, битність журналістів, одна з голів колгоспу розповідала, що їх готували на якусь виставку голів колгоспу. І одна з інструкцій була, полягала в тому, як користуватися туалетом. І практично для всього бомонду, який складався з голів колгоспу, насправді це були і в радянські часи не бідні люди. Для них було абсолютним відкриттям, що існують пісуари. І трапилось такий конфуз, коли жінка зайшла, ну там якось переплутала, зайшла в той туалет, побачила пісуар і стала на нього моститись, тому що сказали, якщо тобі там по-маленькому, то це в пісуар. Ну і так вмостили, що вона той пісуар збила. І вона зараз сміхом розказує цю історію, а насправді, ну я собі уявила, скажімо, ну її переживання і її, скажімо, то відкриття. І також вона говорила, уявляєш, там у відкритому, ну, просто так є туалетний папір. І вони ним, треба було в той в туалет європейський йти з сумкою, тому що туалетний папір міг вважатися тут сувеніром. І коли вона привезла кілька тих, ну, маточків, які там залишились, незапаковані, які вона поцупала, і вона про це відкрито говорила, вона пережила тут, скажімо, як психологи кажуть, травму, вона з себе сміялася, казала, що
Ну, це був такий дуже дорогий подарок. А я згадала колись... Чудово, Лариса, а я про ці переживання подумала, що ти сказала переживання щодо туалету, і я згадала теж таку переживальну історію чистого СССР, яку розповідала одна моя подруга. Вона жила на краю Вінницької області, ближче до кордону з Молдовою. І звідти, якщо в радянські часи було їхати до Вінниці, то треба було їхати до Вінниці 5-6 годин. Це їхав такий автобус, там Вінниця-Ямпіль чи Могилів-Подільський, який зупинявся в кожному селі, в кожному райцентрі, це дуже довго. Ну, відповідно, туалети там на автобусні десь можна було вибігти, але ж радянські дівчатка, це ж принцеси, які в туалет не ходять. І от вона, яка вже студентка факультету, практику в школі проходить, і вона розповідає, я їду, і така чудова, такий чудовий хлопчик біля мене сидить, такий інтелектуальний, така розмова, такий гарний, я з ним познайомилась, з ним так фліртую, щось розповідаю, і ми їдемо годину, півтори, дві, і тут я розумію, що мені треба в туалет. І для неї це було все, це була катастрофа. Тут сидить гарний хлопчик, і як вона, значить, при цьому гарному хлопчику піде і скаже, значить, що їй треба в туалет водієві. Але ж їде вона, їде, а це ж довгий автобус, до Вінниці 5 чи 6 годин, а там його ще зупиняють. І вона, значить, не витримує. І вона каже, я йду до водія і кажу, дядя, дорогесенький, я вас дуже прошу, мені дуже стидно, ну ви спиніться там, будь ласка, і щоб я вийшла. Але ж каже, як же ж я вийду, я одна, весь автобус стоїть, а я одна піду в посадку. І вона сидить ще якась дівчинка на перших рядах, і вона каже, я підходжу до тієї дівчинки, і буквально кажу, дівчинка, Любочка, я тебе прошу, зараз дядя спинить цей автобус, а ми з тобою давай вийдемо вдвох, бо мені дуже соромно. Ну і звісно, дядя спинив автобус, ця дівчинка з солідарності вийшла, пішли вони в ту посадку, вернулися, але будь-які, ну, у неї будь-які плани на того гарного хлопчика зразу пропали, тому що в неї подумки було вже все. Раз цей хлопчик бачив, як вона з автобуса виходила в туалет, то все, він не може вже далі думати про якісь гарні з нею стосунки романтичні, тому що, ну, як так може бути? У нас ми вже 8 хвилин у нас залишається, багато тим не підняли, а значить, ми не підняли тему про те, як наказували дітей в школах з запиранням, непусканням в туалет. Це була системна практика, коли просто або не пускали, або запирали клас, пропісочить за щось і не йдіть в туалет, і поки не от терпіть, як завгодно. Ми не говорили про дуже цікаву, ти згадувала про цю позу орла, це коли залазять на ноги на унітаза. Ти не згадала причину, чому це люди робили. Тому що унітази були засрані. Якщо на них сісти, то вони просто будуть інфекційні захворювання. І вони були у багатьох. Лариса, кажи. Я згадала також історію подорожей. У мене приятелька працювала екскурсоводом. І вони возили людей автобусом. Ну, на екскурсії. І коли в лісостепова, ну, степова зона і посаду немає, і немає отих заправок, де зараз їдуть від заправки, ну, автобуси до заправки, де можна зайти. І каже, автобус зупинявся, дівчатка наліво, хлопчики направо. І розсідались люди навколо автобуса, справляли свої потреби, і автобус їхав далі. І одного разу вона каже, щось там трапилось з водієм, ну, з автобусом, і коли люди розсілися, автобус стояв погано на гальмах, автобус взяв і від'їхав. І називається «Здравствуйте». Посеред дороги весь салон автобуса подивився друг на друга в такій позі. Дякую, Ларису. Ми вже будемо за тут. Нам дуже багато пишуть коментів просто зараз. Дякуємо про ті спогади, про військові туалети, про інше. І дякуємо тим всім, хто пише в нашу групу «Совок довбаний» в Фейсбуці. Наш канал на Ютубі, наша серія на Ютубі також називається «Совок довбаний». Знаходьте, підписуйтеся. Це відео виходить спочатку по п'ятницях о 12:12 на Фейсбуці, а потім в суботу о 19:00
15, ми його викладаємо на YouTube. Бачите, подобається, поширюйте, ставте, підписуйтеся на вот это вот дзвоник, на всі наші ті самі, пишіть коменти, розказуйте нам, як все було, що ми це робимо. То щоб це не повторилося, тому що тяглість от цих сральників, вони досі є, і люди досі ще бояться говорити про це, замість того, щоб говорити і виправляти ситуацію. Європа починається з того, що люди не терплять приниження своєї гідності, не терплять, засральник – це порушення права людини. Запам'ятайте, поганий туалет – це порушення права людини. Вітя, будь ласка, ти нам хотів щось розказати. Ну, я спочатку скажу таке узагальнення про совок. От совок довго думав і вигадував, яким чином можна всіх зрівняти. От просто всіх і одним махом. Спочатку було одне, а потім вони вигадали, що всіх можна зрівняти, зрівнявши з лайном. І все. А тепер я один коротенький віршик мого улюбленого Галіча розкажу. Це, ну, так би мовити, епітафія про совок і туалетні потреби. Все було пасмурно і серо, і ліс стояв, як неживой, і тільки гиря говномера слегка качала головою. Не все напрасно в этом мире, хотя и грош ему цена. Покуда существуют гири и виден уровень говна. Вот такое. Це одна із наших таких, наша організація називається Інформаційний центр Майдан Моніторинг, і це був віршик про моніторинг. А рівень говна – це дуже важливо і в прямому, і в переносному сенсі. Я себе називаю лайнознавцем. Це надихнута роботою двох професорів з університету Вашингтона в Сіетлі про булшит. Це моя любима книжка, як назвати говно, говном, це їхня книжка. І ми, власне, чим займаємося в нашому совку довбановому, називаємо лайно лайном. А зараз традиційно, хто ж ми такі, щоб ви знали, хто з вами був. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!